Вітаю вас, мої дорогі, любі, неповторні сподеї, викладачі, співробітники. Цього разу ми будемо святкувати Новий рік з пам'яттю про тих, хто не з нами. З глибоким болем серці, з відчуттям немовимих втрат. Але разом з тим ми маємо глибоко усвідомлювати, що ми маємо продовжувати життя заради цінностей тих, хто сьогодні на фронті захищає нас з вами. Різдвяні свята і новорічні свята – це завжди очікування чогось неповторного, це очікування чуда, це очікування віри в найкраще. Я хочу побажати, щоб цей момент віри, щоб цей момент чуда стався. І це чудо було нашою перемогою. Я впевнений, що в новому році в стінах нашої улюбленої Альма-Матер всі ми з вами зустрінемось. І всі ми із сльозами на очах будемо обіймати один одного і говорити таке солодке для кожного з нас слово – перемога. Щастя вам всім, здоров'я, злагоди, з Різдвом Христовим, з Новим роком! Нехай Новий рік приносить лише радість і щастя. Нехай буде більше світлих днів. Нехай цей рік дарує вам натхнення і невичерпну енергію. Нехай в новому році здоров'я вас ніколи не підводить. Нехай Новий рік принесе такий довгоочікуваний мир та мріяну перемогу. Нехай це свято дарує незламність духу усім українцям. Хай у всіх справах і починаннях допомагає та благословляє Бог. Нехай у вашій домівці завжди панує затишок, добробут та достаток. Нехай у вашому серці завжди панує віра і любов, а надія ніколи вас не покидає. Нехай різдвяне диво освітлює ваш шлях на всіх життєвих дорогах. І нехай в наступному році у нас будуть тільки гарні новини.